Добрий день, любі малята! Ми разом з Лунтиком дуже раді нашій зустрічі. На сьогоднішньому занятті з грамоти будемо вивчати голосні звуки. Королева мови поділила всі звуки на голосні та приголосні. Ми сьогодні разом із Лунтиком будемо вивчати голосні звуки. А зараз ви і Лунтик будемо всі разом їх промовляти. Звук А, звук О, звук У, звук И, звук І, звук Е. Ми разом із Лунтиком пропонуємо вам пограти в гру. Назви першу літеру в слові для закріплення вивчених нами голосних звуків. Апельсин, удав, ескімо, олень, індик. Звук «і» не може бути на початку слова. Він завжди є всередині і в кінці слова. У слові «кит» звук «і» знаходиться всередині слова. У нас сьогодні з вами було складне заняття. Але я сподіваюся, що ви всі запам'ятали наші голосні звуки. І ми зараз з вами їх закріпимо. А, И, У, О, І. Лунтик, я сподіваюся, що і ти запам'ятав наші голосні звуки. Малята, наше заняття підійшло до кінця. Ми разом із Лунтиком говоримо до побачення, до нових зустрічей!